Закупівля нового обладнання, розбудова лікарень та розвиток сільської медицини. Дніпропетровська обласна державна адміністрація звітувала про досягнення у сфері охорони здоров'я за 2017 рік. Із найбільш значущих виділяють реконструкцію педіатричного корпусу Центру матері та дитини імені професора Руднєва, відкриття нового корпусу обласної дитячої лікарні, закупівлю понад 50 одиниць сучасного медобладнання та роботу проєкту «Доступні ліки», на який за 2017 рік витратили майже 60 мільйонів гривень. Обласна влада зупинятись не планує, на поточний рік вже є багато планів. Найбільш масштабний – це розвиток сільської медицини. На проєкт виділять понад 160 мільйонів гривень. За ці гроші область планує побудувати 5 нових амбулаторій, реконструювати ще 8, а також забезпечити лікарів, які працюватимуть у селах, сімейним житлом. В планах на 2018 год создание областного хосписа. Это впервые в Украине нет такого лечебного учреждения. Уже началась реконструкция. И мы надеемся, что мы его закончим в этом году и откроемся. Это хирургический корпус больницы имени Руднева. И закупка оборудования, дальнейшее развитие информатизации в медицине. Много-много планов у нас. Мы надеемся, что мы все их воплотим.